Доброго ранку, в ефірі ранкове шоу «Ранок Лайф» на 12-му каналі, 8.00 на годиннику, і я сподіваюся, ви вже звикли прокидатися разом із нашою ранковою командою. Сьогодні для вас працюю я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Простійки». «Простійки» – усе для кожного. Сьогодні 30 вересня, друзі, на календарі, і сьогодні відзначають День бібліотекарів, Міжнародний день інтернету, а віряни вшановують пам'ять віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Усіх тих, хто носить ці імена, вітаю із святом і зичу вам ангела-охоронця поруч. Ну а про бібліотеку і про інтернет поговоримо трішки більше. Може здатися на перший погляд, що одне витісняє інше, тому що зараз мільйони людей не уявляють свого життя без інтернету і все рідше ходять у бібліотеку. І погодьтеся, буває так, що значно простіше знайти щось у всесвітній мережі, ніж йти у бібліотеку, брати там десятки книг і шукати цікаві факти, щось нотуючи. Значно простіше загуглити і знайти те, що вас цікавить. Але попри це, бібліотеки все ж таки користуються популярністю, тому що є люди, які активно їх відвідують. Тому що ніщо не замінить паперову книгу, ніщо не замінить і не подарує тих відчуттів, коли ви берете до рук книгу, читаєте, торкаєтеся листків і маєте можливість щось там собі десь занотовувати. В цьому є якась особлива магія і фішка. Загалом, навіть існує рейтинг найкльовіших бібліотек, які радять відвідати за першої ж можливості. Про кілька із них я вам зараз розповім. Меморіальна бібліотека Бідлз, Англія. Це школа Бідлз була заснована у 1893 році як альтернатива класичним вікторіанським школам. А от уже сама бібліотека була заснована у 1921 році як пам'ять про загиблих у Першій світовій війні. В чому ж особливість цієї бібліотеки? У тому, що відвідувачі можуть брати скільки хочуть книг і повертати їх, коли хочуть. Не існує якихось штрафів, не існує чітких норм. Ну, це, мені здається, особливо крутий варіант для тих, хто трішки забудькуватий. Бібліотека Гейзел Каліфорнійського університету у Сан-Дієго, США. Ця бібліотека носить ім'я Теодора Сьюза Гейзела, якого покоління американських дітлахів знають як доктора Сьюза, каскаря та мультиплікатора. У цій бібліотеці знаходиться величезна кількість його записів, різноманітних відеозаписів, нотатників, блокнотів. Все те, що творило його як особистість і все те, що він коли-небудь у своєму житті нотував. І потім, власне, видавав у різноманітних видавництвах. Бібліотека «Мозок», Німеччина. Чому така назва, скажете ви? Все тому, що зовнішній вигляд цієї бібліотеки нагадує наш людський мозок. І ця бібліотека відносно була відкрита не так давно, у 2005 році. Тобто єдине, що її вирізняє серед інших бібліотек – це форма. Бібліотека Національного палацу Мафра, Португалія. Щоб потрапити сюди, треба записуватися заздалегідь, тому що там є досить хороші, цінні книги. Цю бібліотеку було відкрито у 1771 році, і вона зберігає книги, які були написані до 1500 року. А для того, аби ніщо і ніхто не нищив безцінні книги та рукописи, там працює ціла колонія кажанів, яка винищує найрізноманітніші комахи. От, напевно, не так за книгами, як за тим, щоб подивитися, як працюють кажани, і ходить туди більшість відвідувачів. Публічна бібліотека Вільюнуавела, Колумбія. Її дизайн придумали четверо молодих людей, яким було менше 27 років. І для того, аби реалізувати цю мрію, вони перемогли у спеціальному конкурсі. Ця бібліотека збудована винятково із природних матеріалів, ну і зробили її місцеві робітники. Це ті бібліотеки, на які варто звернути увагу, якщо ви обожнюєте читати і обожнюєте атмосферу бібліотек. Тому що, погодьтеся, є у цьому свій шарм, коли навкруги максимально тихо, ви можете зосередитися на тій ідеї, на тій меті, з якою ви туди прийшли, і отримати хорошу, корисну інформацію, заодно відпочити душею.
Не забуваємо, що сьогодні міжнародний день інтернету. Щодо інтернету, 70% інтернет-користувачів зізнаються, що готові проміняти перегляд телевізора на інтернет. І я думаю, що це пов'язано з тим, що дуже активно зараз популяризуються соціальні мережі. От залипаємо ми там і можемо витратити інколи масу свого часу просто на перегляд стрічки, чого робити не варто. Всього за одну хвилину у світі відправляє 204 мільйони електронних листів. Щоправда, 70% із них – це, друзі, спам. За приблизними підрахунками, Google обробляє 5-6 мільярдів запитів на день. Можете собі уявити. До речі, цікаво, що у вас виб'є у Google, якщо ви, наприклад, наберете перші там літери РА. Я сподіваюся, що ранок лайв. Так, найактивніші користувачі мережі живуть у Норвегії. У цій країні до неї підключено майже 98% громадян. На вершині гори Еверест дуже холодно і є доступ до інтернету. Це теж підтверджений факт. А от один з найбільших противників інтернету – це сер Елтон Джон. Він вважає, що саме через всесвітню павутину у світі стає все більше неякісної музики. Чому? Де тут зв'язок? Напевно, тому, що всесвітня мережа інтернет дозволяє опубліковувати відео кому завгодно. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є якісь цікаві творчі ідеї, якщо у вас є відеоролики, якщо ви хочете стати популярним, то і не хочете за це платити дуже багато грошей, то от ідеальний варіант – це опублікувати відео в одній із соціальних мереж чи на будь-якій іншій інтернет-платформі. І все, хто знає, можливо, завтра ви проснетеся популярним. Щохвилини, це якраз до того, що я говорю, на YouTube завантажують близько 300 годин відеороликів на різноманітну тематику. От, а потім люди витрачають на перегляд цих роликів чи не весь день. А як інакше? Тому що 300 годин відеороликів, це ж вам не жарти. Звичайно, 300 годин ви не передивитеся впродовж дня, хоч би тому, що годин у дні не вистачає. Але ж обрати щось те, що вам до душі, можна, інколи хочеться. І інколи саме це заважає нам, в принципі, бути максимально продуктивними. Якою ж, в принципі, темою можна окреслити наш сьогоднішній ранок? Я б сказала, що темою свята, тому що от кілька приводів для того, аби усміхнутися, привітати своїх близьких та рідних, я вже назвала. Ну, а ще сьогодні у нас будуть максимально цікаві та святкові гості. Чому? Тому що ці люди працюють в івент-сфері і знають про неї дуже-дуже багато. Розмова із Анастасією та Олександром Гарбузами уже за мить. Спостерігаючи за цими людьми в соцмережах, можна зробити висновок, що їхнє життя – суцільне свято. Свято, яке вони ведуть або на якому співають. Вітаєте у студії «Ранку» Анастасія та Олександр Гарбузи. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви вже давно в івент-сфері і, в принципі, разом працюєте тривалий період часу. Чи з дитинства мріяли працювати саме у цьому напрямку? Чи все-таки, як і більшість хлопчиків, дівчатків, там, мріяли стати не знаю, пілотами, водіями, хто ким? З рання дитинства я вже знала, що буду музикантом, адже з 5 років почала вже грати на скрипці, відвідувати музичну школу. Але що ким саме я стану, ну, я так точно не уявляла, лише знала, що моє життя буде пов'язане саме з музикою. А Саша, у тебе яка ситуація? Я мріяв бути священником або артистом. Такі два кардинально різні полюси. Що сталося з мрією про священника? Перехідний вік. Івент-сфера – це така досить специфічна сфера. Там важко втриматися, напевно, тому що щораз якісь нові виклики, нові випробування. Які ще є плюси і мінуси, коли ти працюєш у цьому напрямку? Плюси, що переважно працюєш на вихідних, а в будні дні більше відпочиваєш, підготовлюєшся. Такий собі плюс. Хороший плюс. Ти працюєш з почуттями, з людьми, ти працюєш, даруючи їм емоції. Тобто, ну, це саме те, якщо ти це любиш, це твоє, то це неймовірний, найбільший плюс твоєї творчої реалізації. Тобто інтровертом і екстравертом бути, тут не можна обирати. Тут треба чітко любити людей і бути максимально Звичайно. Відкритими. Якщо говорити про стабільність, чи є вона взагалі в івент-сфері? Як показав карантин, наша сфера івент саме не захищена. От,
Тому стабільності такої чіткої, точної немає. Але якщо в тебе є хороший, якісний авторитет, тому ти віриш, і так воно відбувається, що повертаються замовлення і все нормалізується. Немає карантину, є стабільність. Є карантин, стабільність. Стабільно погано, поки карантин так. Але я думаю, що навіть ось ці карантинні обмеження, які були, спровокували щось нове придумувати, щось нове показувати, шукати якісь нові шляхи. Звичайно, дуже багато з'явилося нових облич, навіть так само серед ведучих, серед музикантів, які під час карантину почали розвиватися, запускати свої YouTube-проекти, активніше працювати над TikTok-ом, Instagram-ом. І зараз, відповідно, це молоді нові люди, які вже вийшли на хороший рівень. Тому для когось карантин став дуже хорошим стартом. Побутує, знаєш, така думка, що дуже важливо сформувати бренд-фейс, так, щоб тебе впізнавали. Активно у цьому допомагають соціальні мережі. Ви там теж активні користувачі, активні дописувачі. Але соцмережі – це така штука, яка може подарувати і багато позитиву, і багато негативу. Тому що є люди, обов'язково знайдуться люди, яким ти будеш не дуже подобатися. І які будуть про це писати, навіть коли ти не питаєш їхні думки з того чи іншого приводу. У вас такі є? Бувають. Напевно, чим більша аудиторія, тим більший є ризик хейту. Але в цьому нічого страшного немає. Колись, багато років тому, Михайло Поплавський сказав такі слова: «Я не долар, щоб кожному подобатися». Проте, коли є критика, це є стимул до майбутнього розвитку. І ми дуже любимо критику, сприймаємо адекватно, тому що критика робить нас сильнішими. Тому слава критиці. От, напевно, чоловіки простіше до таких речей ставляться. Я, як жінка, можу сказати, що я таки болюче сприймаю якісь зауваження, Настю, як у тебе. Я однозначно такий негативний коментар, його не варто видаляти, а варто знайти на нього відповідь. І знайти відповідь, можливо, такому курйозному якомусь варіанті. Тобто знайти вихід з даної ситуації. І не образити ту людину, адже наступні будуть також читати, заходити, дивитися, що саме ти відписав. Тому боятися не варто таких коментарів. Але реагувати потрібно. Однозначно потрібно. Краще жартома, напевно. В ідеалі, так. Найкраще це з гумором відповідати. З гумором. І тоді твоя відповідь з гумором збирає більше лайків, аніж той хейт, який стоїть. Так. Прилетів. Якщо ми вже заговорили про соціальні мережі, то тут не оминути теми красивої картинки, так? Тому що усі ми намагаємося показати себе, своє життя у Інстаграмі, зокрема, максимально цікаво і яскраво. Чи дійсно красива картинка – це те, на що в першу чергу звертає увагу замовник? Звісно, так. Тому що більшість навіть зараз замовників знайомляться з тобою перед живим знайомством, вони знайомляться з твоєю сторінкою. Вони читають там відгуки, дивляться твої відео, фото. Тому перше знайомство саме там відбувається. Звичайно, якщо замовник обирає серед тисячі, сотні ведучих когось одного, він перегляне спершу Інстаграм, потім, якщо в ведучого є сайт, можливо, так і сайт перегляне, і обере, до прикладу, собі 10-20 ведучих, з ким би він хотів зустрітися. І лише вже при зустрічі він розуміє, який його ведучий. Чи так само з музичним гуртом. З музичним гуртом тут значно простіше, тому що є відео на сторінці, ти конкретно бачиш, як люди працюють. А от з ведучим обкладинка є, а що всередині ведучого робиться, це лише при живій зустрічі. От, до речі, тут теж його ведучий, його музикант, твій ведучий, твій музикант. Це те, на що часто роблять акценти працівники івентсфери. Чи дійсно можна відчути, твоя людина чи не твоя? І чи були у вас випадки, коли ви розуміли? От, ну, от не мій замовник. Швидше за все ми з ним не спрацюємося і, напевно, треба казати до побачення вже зараз. Були. Одного разу, за багато років моєї роботи, я з 2004 року працюю в цій галузі, в мене була одна ситуація, коли на першій зустрічі, до зустрічі ми спілкувалися з нареченими дуже класно. В нас була тепла розмова в соцмережах, в Інстаграмі, переписувалися. І я вже йшов конкретно на зустріч, знаючи, що це мої молодята, знаючи, що в нас буде конект і все буде чудово. На зустріч прийшла мама. І мама почала вносити свої корективи. Мама захотіла конкурсів з кульками. Так, захотіла мама конкурсів, і мама почала показувати своє бачення. І я розумію, що
судячи по поведінці мами, гроші платить вона. І молодята сидять, я просто вибачився, сказав, вибачте, на моєму місці має бути інший, ваш ведучий. На жаль, я не ваш ведучий, я вам щиро дякую за приділений час, за те, що ми з вами зустрілися. Це була одного разу така зустріч, коли я відмовив. І добре, що відмовив. Вони обрали свого ведучого, в них пройшло класне весілля, я їм туди взяв своїх молодят. Все прекрасно. А скільки взагалі весіль, святкових подій, не будемо обмежуватися лише весіллями, за час роботи в івентсфері було проведено тобою, Настя, на скількох ти працювала? Навіщо їх рахувати? Це просто нереально. І, мабуть, можливо, і не потрібно ці цифри. Так. Дуже-дуже багато. Так, ну, починав на третьому курсі музичного училища, це 2004 рік. За 17 років. Це значний період. Змінюються тренди, змінюються ведучі, змінюєтеся ви. Ви, які стартували, ви, які зараз. Наскільки інші люди? Звичайно, з кожним роком ти намагаєшся ставати кращим за себе, яким ти був минулого року. Угу. Навіть з кожним днем ти намагаєшся ставати кращим за себе вчорашнього. І це дуже важливо. Якщо ти розвиваєшся, ти не стоїш на місці, в тебе буде прогрес, і в тебе і робота буде незалежно від віку. Знову ж таки, ти набуваєш певного досвіду, маєш певний бекграунд. І це завжди допомагає. Тому що якщо ти лише зупиняєшся в своєму розвитку, ти робиш два кроки назад. Тому дуже важливо, незважаючи не на досвід, не на той бекграунд, який за плечима, все рівно розвиватися, розвиватися і розвиватися. Одне, коли ти працюєш на різноманітних святкових подіях, інше, коли ти відвідуєш якісь різноманітні тренінги, курси. Чи взагалі існують такі от варіанти прокачки для працівників івентсфери? Звичайно. Вони є і, ну, переважно для ведучих, тому що для музичного гурту, ну, як прокачаєшся? Це лише сам береш. Відвідуєш концерт. Але тебе не будуть навчати на майстер-класах, як грати на інструменті, чи як співати, розумієте? Тобто це більше до ведучих такі майстер-класи. І чим вони класні? Вони заряджають. Вони заряджають тебе енергетично. Навіть якщо тобі скажуть ті слова, які вже ти знав, тобто зайвий раз нагадає твій уяві те, що ти, можливо, трішки десь призабув, воно тебе заряджає емоційно, і в тебе загоряються очі, ти хочеш рухатися далі, в тебе позитив, і лише вперед, і ні кроку назад. Ну, якось так. Погоджуюся на 100%, але ти можеш бути дуже кльовим, дуже талановитим. Але так і, наприклад, не подолати одного із найбільших страхів, який, в принципі, сковує тебе, страх виступів перед величезною аудиторією, перед публікою. Був чи у вас цей страх? Якщо був, як ви з ним боролися? Якісь кілька лайфхаків від вас? Звичайно, страх завжди виступів є. Навіть ще починаючи з музичної школи, коли ти працюєш з педагогом по своєму інструменту там, чи по вокалу, викладач тебе з маличку привчає сценічної витримки. І це дуже важливо, коли ти виступаєш на академічних концертах, технічних заліках, і кожного разу ти виходиш на сцену, кожного разу ти хвилюєшся. І якщо ти хвилюєшся, це добре, тому що ти жива людина, не хвилюється лише, ну, можливо, звірі не хвилюються, не знаю, але в кожної людини є хвилювання. Момент, як... Навіть попри те, що у тебе вже пройдено величезний шлях, все одно є хвилювання. Звичайно. Навіть в своїй сфері зараз я йду на сцену, йду до людей, і я не знаю, в якому моменті мені потрібно буде, можливо, щось змінити, щось по-іншому зовсім зробити. Звичайно, хвилювання є, тому що це, як правило, найважчий перший контакт з людьми. Чи на велком-зоні, якщо немає велкома, то безпосередньо під час уже банкету. Перший контакт з аудиторією, коли ти скануєш їх, це дуже важливо, щоб був коннект. І в цей період, звичайно, є хвилювання. Неважливо, скільки часу ти працюєш, скільки років ти працюєш, який в тебе написаний сценарій. Хвилювання є, але береш себе в руки, йдеш, працюєш, все класно. Ну, я добавлю, що все-таки досвід допомагає боротьбі з хвилюваннями. Навіть якщо ти хвилюєшся, це може просто ніхто не помітити. Хвилин 10-15 роботи, хвилювання стихає, все стає на свої місця, ти відчуваєш аудиторію, вони відчувають тебе, вже йде
взаємообмін, так? Обмін енергетикою, і тоді, звісно, все проходить. Тобто починаємо незалежно від того, є хвилювання чи нема. Це ось така перша правила. Так, так, так. Ще поділюся своїм власним досвідом, такий лайфхак від моєї мами. Вона каже, виходиш на сцену, просто дивишся в одну точку десь там далеко і не відводиш більше нікуди погляд. Уявляєш, ніби ти для когось там конкретно працюєш із своїх рідних, каже, діє. Ще якісь є варіанти? Ви такий випробували? Випробував, дуже часто випробував, тому що працюючи не лише ведучим, а працюючи на сцені в ролі артиста, ти завжди знайдеш глядача в залі, з кого ти зустрінеш погляд, і відповідно, коли людина відчуває, що ти працюєш для неї, є оцей контакт. І потім вже, до прикладу, як каже ваша мама, одну людину знайшов, і вже ти працюєш для неї, і вже там чи 300 чоловік в тебе, чи 5 тисяч чоловік глядацької зали, це вже неважливо. Та людина то для чужих людей, для чужих людей менше хвилюєшся, ніж для рідних. Бо коли будуть рідні десь знаходитись, то вони... Ви кажете, рідним не приходити раптом, що ви виступаєте, щоб не відволікати. Ну, ми так не кажемо, але зазвичай це ще більше відповідальності, ти більше від себе вимагаєш, і ти боїшся критики саме від тих рідних людей, від мами, від когось з родичів. Дружині ніколи не проводив би. А ви взагалі один одного критикуєте? Так, звісно. Дуже, дуже. Як ви реагуєте на таку? Ми разом співпрацюємо в Коннекті, ми бачимо. Добре, каже Саша, ми бачимо один одного, тому що ми по черзі працюємо, тому коли Саша працює, я його десь можу підловити якийсь момент, коли я працюю, він мене, і потім ми ділимось, сваримось, доказуємо, вимагаємо один від одного. Тобто, ну... Тобто все, як годиться у творчих сім'ях. Те, що ми бачимо, якщо сьогодні я це бачу, завтра це побачить хтось інший, тому над цим треба працювати, це не можна так залишати, і це треба все виясняти причину, чому, а як можна змінити, які варіанти. Тобто, в принципі, ви шукаєте якийсь компроміс і нормально реагуєте на критику один. Ми не ображаємось. Коли дружина каже, що, до прикладу, там поправ сорочку, чи ще щось. Тобто, я як працюю, я цього не бачу, але вона такі замічає тонкощі, такі дрібнички, які роблять загальну картинку. Так, елементарно. Вийми телефон. Я працюю, десь прочитав, до прикладу, сценарій, кинув телефон, і я за нього забув. І в мене вже в кишені... Як це відбувається? Ви смски там пишете? Ні, ми в кінці, ми там, ну, ми при людях. Якщо я підходжу до звукорежисера, до прикладу, щось йому сказати, що зараз буде відбуватися, дружина, вийми телефон. Зрозумів, мені телефон все пішов далі. А взагалі робота разом – це плюс чи мінус? Чи часто вам доводиться працювати разом на різноманітних свят? Часто ми працюємо часто, разом. І це плюси. Ну і окремо ми працюємо, і разом працюємо. Плюси, ми відчуваємо один одного. Ми відчуваємо, і в нас немає такого питання, як ревнощі. Тобто всі кажуть, як ти там можеш працювати, тож твоя жінка в такому гарному, в гарній сукні чи гарному костюмі, всі на неї дивляться. Жухи дивляться, мені приємно, бо я знаю, що вона працює зі мною, і в мене душа спокійна, вона так само за мене не хвилюється. Це про вашу впевненість, значить, один одному. Ми допомагаємо один одному неодноразово, десь ми знаємо, де підставити плече, ми відчуваємо один одного, навіть якщо... Десь щось пішло не так, ми можемо відразу це виправити, тому що така в нас якби командна робота, вже багато років напрацьована. Популярність і публічність. Існує міф, чи то навіть не міф, можливо, це правда. От зараз або спростуєте, або підтвердите, що це плюс до гонорару, якщо ти працюєш в івент-сфері. Так це чи ні? І чи взагалі у вас є ціль бути максимально публічними, впізнаваними, популярними, нехай навіть так? Звичайно, це плюс популярність і публічність, саме тому, що коли в тебе більше людей впізнає, в тебе більша аудиторія навіть в тих самих соцмережах, більший варіант, що ти будеш мати більше роботи. Тому що, до прикладу, якщо в тебе підписників 100 читачів, із них 80 твої мами, тяті, дяді, тьоті і найближче оточення, то тих 20%, якщо залишається 20 чоловік, з них замовить тебе, до прикладу, там одна людина в рік. Відповідно, коли в
в тебе 10 тисяч підписників, варіант, відсоток трішки більший. Тому публічність і популярність дуже важлива в нашій галузі. Незалежно, чи музичний гурт, чи ведучий, воно відіграє важливу роль. Проте дехто буває, що ганяється за популярністю і публічністю і забуває за якістю роботи. І тут теж дуже важливо, щоб ти не лише був пізнаваємий, не лише був популярний, а ти якісно виконував свою роботу. Тому ще є таке питання, як сарафан, яке ми називаємо сарафан на радіо. Переважно, так, в мене гарна сторінка в Інстаграмі, але переважно я працюю для тих людей, для кого я вже десь працював. Тобто мені Інстаграм не приносить клієнтуру. Тобто в мене замовники – це люди, які знають, як я працюю. Все. Якісно виконана робота. Тобто ви знаєте, що це буде якісний краще продукт, працює на твою популярність і на твої майбутні замовлення впливає. Тобто ти працюєш сьогодні не для того, щоб заробити певний гонорар, поставити собі цілі, піти додому. Ти працюєш на своє завтра, на своє майбутнє. Навіть якщо ти сьогодні там десь менше отримав, тобто ну не все до грошей завжди варто прирівнювати, але хороші відгуки, хороша твоя якість роботи, завтра але тебе забезпечить роботи. Ще такий момент, напевно, якщо ви популярні, публічні, впізнавані, то відповідно і відповідальність зростає, так? Звісно. Тому що більше коло людей дізнається про ваш факап, якщо він раптом десь буде. До речі, про факап вони були у вас? Звичайно, бувають. Як ви на них реагуєте? З гумором. З гумором. У мене є знайома, якщо повертатися до теми популярності, яка говорить, що в принципі, от в неї це така як самоціль, бути популярною. Для неї не важливо, скільки їй заплатять за ту роботу, але для неї важливо, щоб її на ту роботу звали, щоб її там бачили. Як ви до такого ставитеся? Як би довелося обирати? Звичайно, є іміджові проекти, а є такі, на яких ну, не варто світитися. Може бути багато роботи, ти можеш кожен день ходити, працювати там ведучим за копійки і радіти, що ти працюєш, що в тебе кожен день є багато роботи. Але є проекти, які корисні, є проекти, які не корисні. Тобто, до прикладу, якщо тебе запрошує працювати івент-агентство на якийсь іміджовий проєкт, де ти знаєш, що в тебе буде круте портфоліо, ти знаєш, що в тебе будуть там працювати топові фотографи, в тебе буде хороший контент звідти, можна піти і безкоштовно працювати. Ну, але якщо тебе запрошують сільський шалаш проводити весілля за 3 літри горілки, то туди не варто йти тільки ще працювати, розумієте? От і все. До речі, сільський шалаш, 3 літри горілки, це вже така, знаєте, традиція. Напевно. Зараз знаю, існує дуже багато різноманітних традицій. Але попри це є випадки, коли відмовляє молодята від тих чи інших традицій. Які зараз традиції живуть стосовно весілля? У нас на Волині і від чого вже зараз потрішки відмовляються, відходять традиції? Враховуючи, що я працюю переважно по всій Україні, так само працюю і на Центральній Україні, в мене є замовлення і на Східній працював, але переважно більше замовлення на Західній Україні. Тому західні весілля завжди більш традиційні, ніж на Центральній та Східній Україні. Чому? Тому що нас більше зберігають традиції. Нас, до прикладу, навіть початок весільного банкету розпочинається з молитви, що дуже рідко відбувається навіть в столиці. Коли я працюю в Києві, то я постійно по традиційних моментах наголошую, що ми робимо, що ми не робимо. В нас весілля прийнято, що на весіллі має бути коровай. Там коровай не обов'язково, але там має бути обов'язково торт. Знову ж таки, ми звикли, що в нас має бути обрядодійство, обтанцьовування дівчат, знімання фати. Якщо більш сучасні молоді люди, які більш відвідують івенти Центральної України, вони приїжджають, до прикладу, на Волинь робити весілля для своїх рідних, вони від цих традицій відмовляються, тому що в них вже трішки інше бачення. От ти не знаєш, Саш, яка традиція цікавить? Да. Яка є темою багатьох мемів, жартів, обряд миття ніг. Є він ще? Скажімо так. Практикують? Дуже важливо для ведучого культурно зробити альтернативу цьому вульгарному обрядодійству. Тобто, якщо хочуть, щоб зять мив ноги тещі, ми ж розуміємо, що це мовотон, що це вже трішки відходить і
Ну, це вульгарно виглядає, коли, наприклад, навіть в банкетній залі, якщо в нас одна банкетна зала, в якій і весільний банкет, і музична перерва, стоять столи і зять мої ноги тещі. Ну, правда, це ж моветон. Тому тут дуже важливо, щоб ведучий брав на себе ініціативу і пропонував різні альтернативні варіанти. Різноманітні батли зяті з тещою. Як можна це діло обіграти по-іншому? Хочеш подарувати взуття туфлі? Без питань. Ну, не потрібно брати там шампанське, віскі, горілку, що там ще? Мінеральну воду. Да? Тобто, доводилося плані... відмовляти, так розумію. Доводилося, але ну, я працюю з 2004 року, в моїй практиці таке було, що робили, правда. А що з приводу репертуару музичного? Що зараз у тренді? Що просять? Тому що коли я заміж йшла, то Вірку Сердючку активно всі тоді популяризували. Ну, зараз популяризують роботу діджея. Діджеї складають свої треки, сети. І, такі молодіжні а-ля вечірки, так? Молодіжні вечірка, так. Ну, додається солістка, вокалістка, яка співає більш традиційні. Це може бути полька, може бути вальс, може бути просто естрадна україномовна закордонна пісня будь-яка. От так от формується. Знаєте, є такий вислів: на кожен товар свій покупець. Чи діє цей вислів в івент-сфері? Чи потрібно стежити за трендами, намагатися їм слідувати для того, аби залишатися на плаву? Чи можна бути от таким, от як я от такий, я художник, я так бачу? Чи не потрібно розвиватися? Потрібно розвиватися, але все ж таки не кожен товар є свій покупець. Ми розуміємо, що... Кожен має свого ведучого, і кожен ведучий має своїх молодят. Те ж саме з музичними гуртами. Кожен музичний гурт має своїх замовників, так само замовники хочуть той чи інший музичний гурт. Тут не важливо казати, хто кращий, хто гірший. Вони просто інші, вони різні. Різні. Все. Тобто це, в принципі, івент-сфера – це та сфера, де ви можете бути собою. Так, звичайно. Максимально проявлятися, як але творчі, і розвиватись, і не зупинятись, і ну чи все-таки доречно, коли ти на сцені, там коли ти працюєш на святі, в тебе має бути якийсь образ? Чи ні? Ну, звичайно, є певні правила, тобто є певна культура сцени. Ведучий не може вийти в тапочках чи в босоніжках, так? Тобто він не може вийти в шортах, має бути... От зараз ті, кого називаєте медою, просто в шоці з того, що ти говориш. Тобто не може вийти в босоніжках чи в тапочках? Ну, чи вже немає у нас таких? Якщо брати правила культури сцени, ті, хто працювали на сцені, вокалісти, інструменталісти, артисти театру, вони знають, що відкрите взуття для сцени – це моветон. Так само в різні персні дозволяється на сцену лише обручка. Ну, для чоловіка, якщо ти працюєш ведучим, звичайно, годинник наручний. Тобто, ну, є певні якісь вимоги, які мають, які потрібно дотримуватися. Неважливо, чи ти артист кавер-гурту, чи ти артист... Як, а наскільки ви скрупульозно придумуєте свої образи? Напевно, Настя, такі, як жінка, інколи вносить свої корективи. У людей так, у людей повертається любов до естетики, до всього, що є, гарно виглядає, так само гарно засервіровані столи, гарна подача страв. Тобто, і так само зовнішній вигляд всіх, всієї команди, це і фотографи, відеографи, ну, будь-хто повинні мати відповідний зовнішній вигляд. Зараз це цінують, так? Звісно, так. Це цінують, це є важливий фактор, цьому варто приділяти увагу і не забувати за це. Якби ви не працювали в івент-сфері, що б це могло бути ще? Не задумувалися ніколи? Бо, напевно ж, бувають у житті випадки, коли щось іде не так, і такий, все, до побачення, я десь там себе реалізую в іншій сфері. Насамперед, чим би людина не займалася, ніколи не потрібно опускати руки. І не думати, що якщо в одній галузі щось не виходить, все, потрібно на собі ставити хрест і забувати, впадати в депресію, що ось в мене нічого не виходить. Потрібно шукати різні моменти, як знайти собі місце під сонцем. От і все. Можна сказати, ким би я був. Я багато років працював, мав свої колективи, квартет «Соколи», «Адлібітом» гурт, писав аранжування, я з ними працював, для цього отримав задоволення. Чи міг би працювати не в сфері культури, мистецтва, не в івент-сфері, звичайно, міг би. Тобто, якщо людина хоче працювати, вона шукає методи. Якщо вона не хоче працювати, вона шукає причини. Все. Настя, у тебе?
Я працювала теж методистом, але теж це було пов'язано з музикою. Писала збірки методичні в будинку культури, видавала їх. Мені це було цікаво. Але бачу себе так само, я змогла б якимось лікарем працювати, наприклад, чи фармацевтом. Тобто в мене дуже велика любов саме до медицини, до трансплантології. Тобто я цим дуже цікавлюсь, вникаю і там себе також я бачу. Тобто, якби не музика, це було б щось пов'язане з медичною сферою. Досить такі різнопланові, різнобічні і максимально творчі. Вам дякую за цікаву розмову. Дякую. Нехай вам щастить і зустрічаються лише хороші замовники. Всі замовники. І вдалі свята. Ну, а друзі, наш ранок не завершується. Зараз дізнаємося більше, що показують у кінотеатрах, розповідає Богдан Коваль. Події першої прем'єри розгортаються в сюрреалістичному майбутньому. Грабіжник банків влаштував криваву бійню на місці злочину. Його ув'язнили у тюрмі міста самураїв. Місцевий губернатор в той час лютує через те, що викрадено його улюблену онуку. Дівчина потрапила до жорстоких та навіжених жителів країни привидів. Посеред пустелі мешкають люди, які панічно бояться плину часу. Навіть секундна стрілка на годиннику ніколи не має завершити повний оберт. Саме туди має вирушити головний герой та звільнити полонену дівчину. Аби чоловік не втік, губернатор одягає на нього шкіряний костюм, обладнаний годинником та вибухівкою. Якщо сплине 5 днів, а губернатор не побачить онуку, герой вибухне. А ось сер Джеймс Бонд вирішив відпочити від скаженого ритму життя агента 007. Нині він насолоджується спокоєм на Ямайці. Та тут його знаходить Фелікс Лейтер із ЦРУ та розповідає подробиці зникнення одного науковця. Попри небажання братися за нові справи, Бонд погоджується допомогти давньому знайомому. Пригодницький бойовик 007 «Не час помирати» є 25-м за рахунком фільмом про спецагента Мі-6 за мотивами творів Яна Флемінга. Розробка проєкту розпочалася ще навесні 2016 року, а прем'єру можна переглянути вже просто зараз. Далі чергова стрічка про майбутнє. Після екологічної катастрофи Земля стала непридатною для життя. Тепер поверхня планети повністю вкрита водою. Але невеликій групі людей вдалося вижити, переселившись на планету Кеплер-209, що за 500 світових років від Землі. Однак через кілька поколінь стало зрозуміло, що люди втратили репродуктивну функцію. Тепер залишається два шляхи – або загинути тут всім разом, або спробувати повернутися на Землю, де жінки знову зможуть народжувати дітей. Перші дві місії на Землю зникли безслідно. А ось учасниця третьої місії, астронавтка Блейк, єдина, хто вижив під час приводнення на Землю. І тут, з подивом для себе, вона дізнається, що на Землі досі живуть та народжуються люди. Наступний фільм із Франції. Стрічка отримала золоту пальмову гілку, а прем'єра в Україні відбувається цими днями. У головній ролі Алексія, яка працює стриптизеркою та має сексуальний потяг до автомобілів. Через важку дитячу травму, а також відсутність батьківської любові, вона виросла схильною до насильства. Коли її неконтрольована агресія заходить занадто далеко, вона змінює зовнішність та видає себе за іншу людину. І насамкінець мультфільм для найменших. Розповідь розпочинається із знайомства з Якарі, допитливого хлопчика з індійського племені Лакота. Він мріє підкорити собі найшвидшого мустанга. І одного разу, гуляючи преріями, він побачив коня, нога якого застрягла між камінням. Якарі звільнив тварину, а за свою доброту він отримав навіть більше, ніж міг мріяти. Звільнений ним мустанг Літл Грім став йому вірним другом. До того ж, Якарі заволодів чарівним пером, яке наділяє його даром спілкування із тваринами. Хто ж не мріяв про таке у дитинстві?
Таким був ранок четверга, 30 вересня. Уже завтра у нас 1 жовтня, уже завтра початок другого місяця осені. А це означає, що потрібно налаштуватися винятково на позитивну хвилю. І як це зробити, знаємо ми. Просто щодня вмикаєте 12-й канал о 8:00, де ми охоче будемо вам розповідати про найрізноманітніші речі і будемо знайомити вас із молодими та творчими волинянами. Ну, а сьогодні для вас працювала Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу «Торгово-розважальний центр «Проціті». «Проціті» – усе для кожного. Гарного вам дня та до зустрічі!